22 січня через негоду на Тернопільщині без світла залишились 24 села Кременецького та Збаразького районів. Через працювання систем захисту припинили роботу 9 10-кіловольтових ліній та 91 підстанція. Внаслідок погіршення погодних умов, пониження температури, перехід через нуль, тому що була плюсова температура, і внаслідок опадів, мокрого снігу, а також дощу, значить, відбувалося налипання і намерзання ожеледичі на проводах і на деревах. Значить, внаслідок додаткових навантажень на провода і на дерева, також були випадки падіння дерев на провода, від додаткового навантаження на провода і опори, також обриви проводів ліній електропередачі, і внаслідок чого відбувалися вимкнення споживачів. Сьогодні енергетики області продовжують ремонтувати та вмикати лінії електропередач у селах Тернопільщини. Робота непроста, запевняє Степан Бартків. В таких умовах досить складно ліквідовувати пошкодження, тому що обледеніли опори і дуже важко підніматися без спеціальної техніки, тобто без вишок. Лазами досить складно підніматися на опору, і то якраз ускладнюється ліквідація пошкоджень. Енергетики нагадують, будь-який обірваний провід слід вважати таким, що є під напругою, тому терміново слід повідомити про це аварійну Тернопільобленерго. Поки не приїде бригада, в жодному разі не можна наближатись до місця пошкодження ближче, як на 8 метрів, застерігають енергетики. Також не слід кидати дроти на проводи повітряних ліній електропередач, не підійматись на опори. А право відновлення електропостачання мають виключно бригади аварійних служб.